Жодна дитина не підтвердила факту сексуального насильства у дитячому притулку, що у Рожищах. Про це повідомила заступниця голови ОДА Світлана Мишковець. Нині з дітьми все гаразд. Всі діти в безпеці. П'ятеро діток вчора ще поїхали, ті, які давали покази або стверджували, що там над ними було фізичне насильство, вони в Ковалі. Про те, що вихованці дитбудинку заявили про побої та домагання, повідомила уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. Дітки розповіли, що сам директор та його брат, який працює черговим з режиму, їх б'ють та ображають нецензурними словами. Дівчата повідомили, що брат директора їх торкався за різні частини тіла. Діти скаржилися виховательці, але вона відмахнулася, сказала, що вони все вигадують. Делегантам уповноваженої з прав людини вдалося дізнатися від сусідів, що вночі, 29 липня, вони викликали поліцію до притулку. Там вони чули крики, щоправда, поліцію черговий всередину нібито не пустив. Після повідомлення омбудсменки на місце події одразу виїхали працівники Нацполіції Волині, місцеві правоохоронці, працівники соцслужб та керівництво області. Наразі тривають слідчі дії. На даний час проводяться допити всіх дітей, які знаходились останнім часом в вказаному притулку. Допитується, персонал, який над ними наглядав. З'ясовуються всі обставини. Так що також буде проведено судово-медичне розслідування дітей з метою встановлення наявності чи відсутності тілесних ухожень на їхнє тіло. Решта дітей і надалі перебуватимуть у закладі. Для них обіцяють створити безпечні умови. Там цілодобово чергуватимуть працівники Національної поліції та служби у справах дітей. Попередньо 3 тижні, при необхідності цей термін продовжать. Керівника закладу Леоніда Матвійчука відсторонили від роботи. Щоправда, він переконує, подібного трапитися не могло. За його словами, 29 липня 4 дівчат після 10-ї вечора підпалили в кімнаті на підлозі папери, нецензурно лаялись та галасували, через що працівникам притулку довелося розсадити їх по своїх ліжках. При цьому, запевняє, ніхто нікого не бив. Інші речі, які до мене мали відношення, але я можу сказати, що це повністю є трошки речі надумані, просто для того, щоб підігріти ситуацію. Стосовно, наприклад, про крові, якщо ви в себе десь побачите речі в крові, то це не буде означати зробити вас висновки, які не мають відношення, або якісь фантастика, яка не має відношення до тої крові, яка з'явилася у вас. За словами Людмили Денісової, це не перша надзвичайна подія в установі. 17 травня там зникла дитина, втім директор повідомив про це правоохоронні органи лише 11 липня. Її так і не знайшли. І прокурор області звертався до обласної влади з проханням вирішити питання про притягнення до відповідальності посадових осіб притулку. Зараз відкрито 2 кримінальні провадження за фактом застосування фізичного насильства до дітей та про неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей.